Верховна Рада не прийняла низку законопроєктів. Прийняти тільки один закон про фінансові гарантії, і то в першому читанні, ще його чекає друге читання. Через те, десь в інтерв'ю виконуючого обов'язки міністра МОЗ Уляни Супрун прозвучало, що, можливо, перехід на оці підписання декларацій відтермінується до 1 січня. Це не значить, що ми не будемо працювати. Наша первинна ланка як працювала, так і працює.